Ми продовжуємо інформаційний ранок. Це програма «Саба». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Усі мої вітання, хто щойно до нас долучився, приєднався. Зараз ми говоритимемо про унікальне відкриття українських істориків. Але спершу, ніж я представлю гостя, який вже є в нашій студії, я пропоную подивитися відео як маленький вступ до теми. Доки чекаємо відео, все ж таки давайте тоді перейдемо до представлення гостя. В'ячеслав Баранов, працівник Інституту археології України. Я рада вас вітати, пане В'ячеславе. Власне, якщо можна коротко, знову ж таки, перед тим, як ми розпочнемо тему, взагалі, в принципі, стан з археологією в Україні наразі, він який? Ну, скоріше, можна його характеризувати як жахливий. Насправді. Жахливий чому? Тому що з чим це пов'язано? Ну, це пов'язано з дуже багатьма причинами, пов'язано в чомусь з наслідками 90-х років, коли фактично країні було взагалі не до археології. Але знов-таки, порівнюючи з нашими сусідами, з тією ж самою Польщею, де кількість археологів на порядок вищий, не лише на порядок. У порівнянні, наприклад, зараз в Україні працюють близько 300 археологів, у Польщі щось близько 5 чи 6 тисяч. Тобто, і це проблема перша – це кількість людей, проблема друга – це взагалі нерозуміння і влади, і людей, що таке археологія, навіщо вона потрібна, що дають ці знахідки, і що взагалі ми робимо. В чомусь тут і ми винні, в чомусь винна і наша система освіти, яка не дається людям розуміння. Втім, попри те, все одно робляться відкриття. І от, власне, зараз я прошу відео, побачимо, про що йтиметься сьогодні. Мы находимся недалеко от Белой церкви, где украинские археологи сейчас раскапывают, как это называется? Унікальний некрополь. Некрополь, да. От, власне, цей наш гість, герой відео, який розкопує некрополь. Давайте поговоримо про те, як ви натрапили на цю знахідку спершу. Ну, десь тижня, мабуть, вже 3 тому, до нас надійшла інформація, що грабіжники грабують дуже активно територію. Повідомив директор Таращанського музею. Оскільки в нас були можливості, ми виїхали на це місце. Спочатку виїхала там невеличка група, яка дійсно побачила наслідки пограбування досить великі. Де це знаходиться територіально? Це на березі, на правому березі ріки Рось, в Рокітнянському районі. І спочатку побачили наслідки пограбування, дослідили одне поховання, потім вже через тиждень виїхали ще раз, розкопали більш детально ще одне поховання. Причому дійсно тоді нам вдалося дослідити, що ці знахідки унікальні. Ну, наприклад, взагалі вони аналогів на території України зараз не мають. Працювали в нас такі 2 групи різних археологів. Одні займалися Черняхівською епохою, інші займалися середньовіччям. Ми взагалі не розуміли, що ми копаємо, тому що такі знахідок ніхто ніколи не бачив. Лише вдалося по окремих деталях впізнати, що, скоріш за все, вони відносяться до часів давньої Русі. Але потім, вже, коли ми зв'язалися з нашими колегами, вдалося якимось чином ідентифікувати і з конкретним регіоном, звідки воно походить, і конкретизувати дату. Тобто на сьогоднішній день ми вважаємо, що це датується десь 40-ми роками, початок функціонування цього некрополю датується 40-ми роками 11 століття і пов'язаний з вихідцями з території сучасних прибалтійських країн, з племенами так званих Західних Балтів. Тобто це... А що свідчить про те, що це племена Західних Балтів саме? Ну, справа в тому, що такі дуже характерні знахідки, ну, тут можете побачити їх, вони ніде, крім окремих племен західно-балтійських, вони не зустрічаються. Тобто це така виключена, скажімо так, була еміграція з території Балтики, і це не прихід окремих речей, це саме переїзд якоїсь групи населення, тому що вони лише перевезли не лише свої речі, вони перевезли свій повністю обряд поховальний, вони перевезли свою релігію, тому що вони
Ну, зараз ми вже чітко можемо казати, що до першої половини 12 століття вони там ще точно проживали. І навіть у першій половині 12 століття вони ще залишаються поганцями і ховають за поганськими обрядами. Тобто А як саме вони там опинилися? Давайте все ж таки зупинимося на цьому. Тобто вони ж туди прийшли не самостійно, правильно я розумію? ну, звичайно, що вони туди прийшли не самостійно, все ж таки це напряму 1000 кілометрів, а враховуючи дочасні маршрути, це значно більше, 1500, можливо, навіть 2, тому що маршрути були переважно по річках. І десь в 30-х роках 11 століття Ярослав будує нову лінію оборони перед Києвом, тому що стара лінія оборони, яка була побудована за його батька по річці Стугні, вона не була функціональною, вона була дуже близько до Києва, і кочовики її постійно прорвали. І десь у 40-х роках 12 століття Ярослав будує нову лінію по річці Рось. І досить дивним було завжди, що ця лінія, вона так дуже швидко повстала і дуже швидко стала потужною, скажімо так, і фактично зіграла свою роль в захисті Києва. Зараз ми більш можемо зрозуміти ці механізми, оскільки літопис нам розповідає про те, що Ярослав зробив похід на ляхів і перевіз кращих мужів ляшських до ріки Рось. І ще у 12 столітті, коли літописець це писав, ляхи ці там проживали. Фактично зараз ми можемо казати, що це не лише були, скажімо так, польські племена, так, поляки, яких вивез Ярослав, але ще були і балти, яких Ярослав, можливо, під час своїх походів. От про Балтію зараз поговоримо. Давайте трошечки подивимося відео, власне, з місця розкопок, аби глядач мав розуміння того, про що йдеться. Наши коллеги из Прибалтики определили, писали нам, что вот такие фибулы, которые были здесь обнаружены, характерны для жемайтов, земгалов или куршей, то бишь населения западно-балтских племен. А ныне это какие места? Ныне это современная, то есть Курш это в дальнейшем была Курляндия, это частично Курская коса относится к Литве, частично к Ленинграду, то бишь к Российской Федерации нынешней. Ось так працюють історики над розкопками. Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, який висновок можна зробити? Це була дружина військова, чи це були просто селяни? Ні, це була військова дружина, звичайно. Майже всі чоловічі поховання, які ми зараз розкопали, ми вже розкопали більше 10 поховань, майже всі вони мають зброю. Дуже добре озброєні. Крім того, є жіночі поховання. Тобто, фактично, це було переселення якоїсь групи Жіночі військових. поховання, тобто вони приїхали з дружинами? Так, Чи вони приїхали навіть зі так? своїми жінками. Тобто це був переїзд назавжди, тому що якщо це була б найомна дружина, то вони переїжджали б без жінок, а їхали б самотужки. Тобто, знову ж таки, вони переїжджали назавжди, і це, напевно, говорить про те, що політика Ярослава Мудрого була не просто там завойовувати землі, так, а, певно, трошки більші плани мала, так? Що таким чином він намагався зробити? Він таким чином намагався захистити Київ насамперед. Тобто ця дружина, яку переселили, скоріш за все переселили, щось запропонувавши, якісь умови надавши, що вони захотіли саме переїхати, оскільки всі ці речі, які ми зараз знаходимо, вони всі були перевезені з території Балтики. Взагалі жодних речей давньоруського походження поки що нами не знайдено. І причому це стосується не лише 11 століття, але й 12-го. Вони в 12 столітті мали тісні зв'язки продовжували мати тісні зв'язки з Прибалтикою і продовжували отримувати ці речі з Прибалтики. Але Ярослав, намагаючись вибудувати цю оборонну лінію, він, як повествує літопис, нам запрошував мужей лучших. І тому ці найкращі мужі, які переїжджали ось із Польщі, із території сучасної Литви, вони захищали це місто Київ. Тобто Балти вважалися кращими воїнами на той час, правильно я розумію? Тут важко сказати кращим. Слід розуміти, що територія фактично між рікою Стугною та рікою Рось,
куди переніс кордон Ярослав Мудрий, вона фактично була не заселеною. Тобто у Ярослава була, ну навіть це не лише у Ярослава, ще за Володимира, літопис повістує нам, що гарна земля руська, але міст в ній дуже мало. І ще Володимир починає будувати нові місця. А де було взяти людей? Тобто, скоріш за все, ну, на той момент це не було такою великою проблемою, скажімо, що вони походили з території Литви, тобто це були балтські племена, які розмовляли своєю мовою, скоріш за все, продовжували розмовляти, або це були поляки, яких переселив той самий Ярослав, або це були якісь вихідці з Кавказу, яких ми також фіксуємо по тій самій річці Рось. Тобто це не було такою великою проблемою. Головною проблемою для Ярослава було захистити столицю від кочовиків, які загрожували з півдня. І в тому випадку балтські племена, курши взагалі вважалися такими балтськими вікінгами. Тобто навіть у датчан була окрема молитва, що Боже збав нас від куршів, тому що курши грабували територію Данії, територію сучасної Швеції. Цим вони були гарними мореходами, тобто і гарними дуже військовими. І військова справа вона дуже характерна взагалі для території середньовічної Литви. І взагалі для балтських племен, які населяли територію Прибалтики. Тому так, а можна дізнатися, власне, з того, які знахідки ви вже зараз маєте, дізнатися, як довго там проживало це військо? Ну, зараз ми можемо точно казати, що у першій половині 12 століття воно ще проживало там. Тобто вони заселялися десь не пізніше, як ми вважаємо зараз, 40-х років 11 століття, тому що окремі речі датуються за аналогіями з території Литви, не лише Литви, але взагалі Прибалтики, дуже вузько першої половини 11 століття. Але є в нас окремі речі, які датуються ну, не раніше першої половини 12 століття. Тобто, як мінімум, впродовж століття вони там були. І мали впродовж цього століття вони мали досить тісні зв'язки, продовжували мати тісні зв'язки з Прибалтикою. Механізм цих зв'язків нам поки що не зрозумілий, тому що взагалі дуже важко уявити, що вони залишалися поганцями, вони сповідували свою релігію, яку вони принесли з собою з узбережжя Балтійського моря, і ніхто їм в цьому не заважав. Так. Добре, ми зараз маємо на зв'язку телефоном доктора історичних наук Бориса Черкаса. Доброго дня, Борисе, ви нас чуєте? Доброго дня, чую добре вас. Ми вітаємо вас у нашому ефірі, дуже дякуємо, що ви долучилися. Ну от, власне, про таку оригінальну і унікальну знахідку ми сьогодні говоримо, наших українських істориків. Як ви це прокоментуєте? Тобто, яке ваше ставлення? Я перепрошую, я тільки підключився, я не чув початок розмови. Зараз йдеться про те, що було знайдено власне військо балтів на берегах річки Рось. І це свідчить про те, що, зокрема, у вас я хотіла попитати, добре, давайте тоді побудуємо нашу розмову наступним чином. Ви займаєтеся дослідженням міжнародних відносин країн Центрально-Східної Європи та геополітичного становища України 14-17 століття, правильно? І, власне, мене цікавить от ваша думка. Ось такий факт взагалі, що Ярослав Мудрий переселяє ціле військо, виселяє там з місця, де вони проживали, на річку Рось. Це говорить про те, що він таким чином хоче не просто розширити територію Київської Русі, але і певні більш далекоглядні наміри має, правильно? Ну, дивіться, кожна країна досягає на якомусь етапі своєї потужності. І один із елементів цієї потужності – це переселення, збільшення чисельності населення, будівництво фортець, розширення територій тощо. Володимир, Ярослав та інші князі – це потужні правителі, вони почали, як і всі інші, використовувати цю стратегію. Вони переселяли, як ми знаємо, і на Рось, так, дійсно є, це вже перевірена інформація, представників балтських народів. Згадаємо місто Меджибіж з переселених литовців тощо. До речі, пізніше, за часи Трайдена, литовці теж робили те ж саме, тільки навпаки переселяли з Волині і Підляща на свою територію. Тобто йому дійсно вдавалося таким чином укріпити свої позиції, так, Так. і захищати Київ?
Так. Добре, а тоді ви знову ж таки, як експерт у сфері міжнародних відносин тих часів Центрально-Східної Європи, скажіть, будь ласка, зараз у Литві, от наразі, компактно проживають польсько-литовські татари у Вільнюському та Алітузькому районах. Як ви вважаєте, яким чином сталося так, що вони там опинилися, от представники цієї групи? Ну, це в якійсь мірі повторення оцієї політики, які робили руські князі. Тільки за часи Великого князівства Литовського правителі цієї держави Ольгерд, Ягайло, Вітовт, роблячи походи на південь, вони брали або в полон, або ті, хто до них звертався за допомогою татар, бо тоді розпадала Золота Орда, і розселяли на території своєї держави. Частина сідала під Києвом, хтось в Житомирі, і далі там на території Білорусі, а частина, бачите, потрапила аж в Литву. Там не тільки татари, там ще й караїми. Їх селили анклавами, вони фактично входили до гвардії Великого князя Литовського. Це були перевірені надійні вояки, які себе дуже добре показали в славнозвісній Грюнвальдській битві. Скажіть, будь ласка, а отакі факти переселення народів і, власне, отака знахідка, вона щось змінює бачення взагалі сучасного українця тих часів і стосунків між народами? Так, бачите, нас завжди вчили, що у нас є своя така вузька територія. Українці, росіяни, білоруси, десь там є Європа, десь Азія, а у нас свій світ. Насправді світ завжди був відносно відкритий. І для жителів тих часів їм була що схід поїхати на Волгу, що на Дунай, що на Рейн. Це не була якась великою проблемою. І судячи з усього, вони не сприймали навіть тих же балтські народи, яких переселяли на Поросі, якимись такими чужаками. Да? Тобто, вони розуміли, що це інші прийшли, інші іноплеменні, да, мається на увазі. Але це не був такий елемент такого в сучасному розумінні, знаєте, таких жорсткої ксенофобії, міжнаціонального якогось конфлікту. В ті часи, насправді, головну роль грала функціональність, ефективність цих заходів. Тоді це було ефективно, значить люди це приймають. І, до речі, ця стратегія укріплення півдня, укріплення кордону за допомогою переселенців з інших територій, в Литві це татари, у нас навпаки, як і татари, так і литовці. Це було поширене явище аж до 16 століття, воно було стабільним. Ми вам дуже дякуємо, пане Борисе. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. На все добре. Пане В'ячеславе, ну, власне, ми почули таку думку, і виходить, що все значно глибші стосунки між сусідніми народами, ніж здавалося. Як ви бачите? Тобто ви підтримуєте думку свого колеги? Ну, по-перше, я вважаю, що фактично ми зараз відкрили таку нову сторінку історії і України, і Литви. Так? Та сторінка, яка була до цього скрита від нас, тому що ані літопис, ані жодне інше джерело не повіствує нам про те, що якісь балтські племена переселялися до Поросся. Це нова сторінка взагалі в історії одного з найвеличніших князів. Тобто це відкриття аж настільки унікально, воно відкриває навіть взагалі іншу сторінку історії у стосунках. Звичайно, тому що більше ніде в жодному джерелі про переселення не сказано. Літопис нам повіствує лише про те, що Ярослав ходив походами на Литву. А те, що він переселяв когось з Литви, літопис про це, скажімо так, замовчує. І фактично це така нова сторінка до нас невідома. І історія України, історія також Литви. Тому що про те, що десь з території там, сучасної Литви когось переселили до нас, це знов-таки не було відомо. Це дуже цікаво, тому що завжди цікаво щось дізнатися і про свою країну, і про свій народ нове, скажімо так. Друге питання – це те, що дійсно такі зв'язки не лише військові, але й більш мирні, так, були між Литвою та Україною значно довші, скажімо так. Побутові, я б навіть сказала. Побутові. Так? Ну, знов-таки, тут треба розуміти, що це не Литва не в змісті там, Великого князівства Литовського, а в змісті саме території сучасних держав. Тобто контакти між народами, які проживали на цих територіях, вони мають значно давнішу історію, ніж вважалося до цього. І мається на увазі не військові контакти, а саме такі більш
побутові та мирні. А чи є якісь фактори з цієї знахідки, які свідчать про те, що все ж таки відбувалася асиміляція? Тобто, от і розкажіть дещо, що вам відомо про їх побут? Чи вони асимілювалися з українцями? Взагалі, якого віросповідання були? Ну, вони були поганцями, це зараз ми вже можемо казати. Можливо, пізніше Поганець, давайте уточнимо для глядача, хто це? Вони поклонялися своїм культам, які принесли з собою з Балтики, там, Перкуносу або комусь. Тобто язичниками були? Так, язичниками, звичайно. Ховали за своїми обрядами. Поки що жодної асиміляції ми не бачимо, але знов-таки треба сказати, що ми лише розпочали ці дослідження. Некрополь дуже великий, він займає територію більше 10 гектарів, там це, насправді, його поки що така доля, вона не дуже, скажімо так, гарна, тому що його вже третій рік грабують грабіжники. І поки що з цим зробити взагалі ми не дуже розуміємо, оскільки як тільки ми підемо, ми вже за 1,5 тижня зігнали 3 групи грабіжників, які приїжджали і намагалися його грабувати. І що з цим зараз робити, взагалі невідомо, тому що як тільки ми поїдемо, вони знов приїдуть і, тобто... А мета грабіжників, я так розумію, просто знайти знахідку, і продати. Тому що наші колеги, наприклад, з Німеччини вже нам надіслали фотографії, те, що продається з цього некрополя, те, що було там вислано на продаж 2 тижні назад, там дуже гарні, дуже яскраві речі. Ну, це така проблема, насправді... Так. Ви кажете про площу, яку займає некрополь, це 10... Близько 10 гектарів. 10 гектарів. Скільки приблизно населення тоді проживало? Яка кількість, чисельність? Тут чи невідомо? взагалі важко навіть порахувати, тому що поки вскрита на велика площа, ми вскрили лише, позавчора було принаймні 10 поховань. Скільки там взагалі, і це на площу загальну близько 100 квадратних метрів. Але слід розуміти, що поки ми не дослідимо якусь велику площу, ми не можемо зрозуміти, або вони ховали якимись родами, і були якісь окремі родові ділянки на цьому некрополі, а між цими ділянками буде пустота, або він повністю захоронений по всій площі. Напроти цього некрополя розташоване велике городище кольцеподібної форми. Скоріше за все, вони охороняли саме це городище і там проживали. Тобто, насправді, це потрібно робити такі глибокі і великі дослідження. Тобто зараз ми намагаємося співпрацювати в цьому відношенні з дуже різними організаціями. Там підписано меморандум з фондом Корона князів Острозьких, але поки не буде взагалі вирішено, яким чином це можна зберегти для початку, тому що дослідження – це дуже довгий і тривалий термін. Якщо ми не зможемо це якимось чином зберегти цю унікальну знахідку, то це дуже буде прикро і для України, тому що погана та держава, яка не може втримати і зберегти такі речі, які... Ну, звісно. А давайте ще трошечки розберемося у тому, як відбувалося життя, власне, балтів тоді на території України. Чи можливо зараз говорити про те, як до них ставилося місцеве населення? Тобто, чи були між ними, можливо, якісь сутички? Чи це неможливо дізнатися? Ну, навряд чи взагалі зараз на цьому етапі це можливо дізнатися. Скажімо так, навряд чи були великі сутички. Скоріше за все, місцеве населення туди не дуже заходили балти, тому що такої асиміляції, як такової, ми не помічаємо зараз. Принаймні, за століття її не відбулося. Вони як ховали в 40-х роках 11 століття, так продовжували ховати в 12 столітті за тим самим обрядом, з речами, просто речі змінилися на більш нові, які так само походили з Балтики. Вони підтримували тісні зв'язки з Балтикою, продовжували підтримувати. Яким чином ці зв'язки працювали, як воно взагалі відбувалося, зараз дуже важко сказати, оскільки взагалі дуже важко уявити механізм цих зв'язків в давньоруський час. Але такі зв'язки ми фіксуємо по речам, які продовжували поступати на Поросся саме прибалтійського походження речі. Тобто зараз запитань насправді дуже багато. Ці запитання можуть вирішити лише дослідження. Не зовсім зрозуміло поки що, які саме західно-балтські племена були переселені, оскільки там є ціла низка цих західно-балтських племен, у яких ці речі зустрічаються такого плану. І які саме з них переселилися, або це взагалі була така зборна селянка, яку там найняли з різних місць, яка переселилася.
Незрозуміло, чи був потім приток Нового Балтського, чи така була традиція, наприклад. А це які зараз сучасні території, якщо Ну, це територія Литви, частково сучасної Калінінградської області Російської Федерації, частково територія Латвії. Тобто там проживали курши, зімгали, жемайти. Ці племена потім спіткала дуже різна доля, скажімо так, але всі вони стали в подальшому часткою там литовців, сучасних та латишів. І хто саме там переселився до нас, поки що важко сказати. Тобто тут потрібно дослідження потрібні дуже серйозні. Слід розуміти знов-таки, що це не лише наша історія, але й історія наших північно-західних сусідів, з якими ми зараз підтримуємо дуже тісні стосунки політичні. І наскільки ми зможемо все це дуже ретельно, дуже дослідити і захистити, тому що, ну, крім грабіжників, наприклад, зараз ці поля розорюються. І там, якщо вийти, там така досить жахлива картина, оскільки по полю розкидані шматки людських залишків, там щелепи, залишки черепів, великих кісток. Тому що оранка, вона підіймає постійно частково цей некрополь. Тобто потрібно, взагалі, ну, в нас нібито законодавчий механізм є. А на якому взагалі, на якій глибині розташований? Тому що, якщо ви кажете, оранка піднімає, мені здавалося, що це має бути значно глибше. Ні, вона зараз на дуже невеликій глибині, від 20 до 80 сантиметрів. І це саме те, чому грабіжники і грабують його. Тому що там металодетектор бере не глибоко. Але... Тобто, давайте знову ж таки трошечки зупинимось. 1030-1040 роки, і це все зберігається на глибині 80 сантиметрів, Ну, правильно? так. Справа в тому, що культурний шар, як таковий, він накопичується, коли людина там живе. Ось після того, як там похоронили, там вже ніхто не жив. Ми зараз не дуже розуміємо, в яких саме поховальних спорудах вони були поховані. Або це були невеликі кургани, які потім заоралися, коли почалася оранка постійна цієї території. Або це вони були поховані в більш глибоких ямах, але оранка та ерозія почв, вона цей ґрунт змила вниз. Насправді, ну, зараз ми на цьому етапі, можливо, це і не зможемо зрозуміти взагалі, тому що дійсно воно розорано досить щільно. Але принаймні спробувати це потрібно, і потрібно робити якимось чином, зупиняти, скажімо так, руйнацію цього некрополя. Потрібно якимось чином намагатися зробити охорону і зупиняти пограбування його. Тобто це, ну, взагалі стосується більш, скажімо так, процесів пограбування по всій країні, які відбуваються. Тому що люди з металодетекторами насправді руйнують дуже багато пам'яток, не лише цю. І потрібно проводити дослідження ретельні та досить великі і потужні на сучасному науковому рівні. Зараз давайте трошечки, ми обов'язково повернемося до теми обговорення, в якому саме наразі стані і знахідка, і що робити далі. Але, зокрема, цікавим залишається запитання, власне, чи знає вже Литва про таку знахідку, що є цей некрополь. І зараз у нас на зв'язку Маріус Януконіс, це надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки в Україні. Пане Маріус, доброго дня, вітаємо вас. Доброго дня. Дуже дякуємо, що ви до нас долучилися. Ну, власне, розкажіть, чи відомо вам про таке унікальне відкриття і, власне, про взагалі нову сторінку стосунків українців та литовців? Дуже дякую. Ну, це була така несподівана новина для нас і дуже цікава. І ми вдячні українським історикам і археологам, які займаються нашими історичними зв'язками, які є дуже важливі для кращого познання наших зв'язків, наших корінь, які теж пояснює, як багато спільного має Литва і Україна. Добре, а які наступні кроки? Тобто, я так розумію, що має бути, є якийсь механізм, навіть, в принципі, якщо знаходяться отакі артефакти, така знахідка. Що робиться далі? Це країна якось має зареєструвати, правильно? Чи буде Литва, я не знаю, можливо, якихось спеціалістів направляти сюди, своїх істориків, аби це все перевірити, дослідити?
Я думаю, що важливо, щоб спілкувались литовські і українські історики. Я сподіваюся, що литовські колеги долучаться до цих досліджень. І я знаю, що литовські історики їм вже відомо про цю знахідку, і нам потрібно більше інформації, щоб ми могли робити якісь більш тверді висновки. І тому, я думаю, співпраця істориків Литви і України є ключовим завданням в цій справі. А ви якось прогнозуєте, коли, власне, почнеться ця співпраця, коли литовські історики долучаться до вивчення знахідки? Вам відомо, що? Я думаю, як можна швидше це має початися, тому що литовські і українські історики і так вже дуже добре співпрацюють, і вони виконують багато спільних проєктів, тому що є багато нашої історичної культурної спадщини, нашої спільної спадщини в Литві і в Україні. Дуже вам дякуємо. Дякуємо, що ви були з нами на зв'язку. Власне, от таку реакцію ми маємо від надзвичайного повноважного посла Литовської Республіки в Україні Маріуса Януконіса. Як ви тобто, що ви взагалі плануєте? Я так розумію, ви вже можете сказати, чи приїдуть там хтось, чи буде Литва якось реагувати, її історики досліджувати це все? Взагалі, який процес? Ну, в принципі, механізм, це ж цікаво, це також міжнародні відносини. Одна країна знаходить на своїй території якусь знахідку. Як вона долучає, якщо вона визначає, що це представники іншої там держави, народності, як вона залучає їх, чи долучає вона взагалі? Звичайно, що нам було б цікаво, якби в дослідженнях цього некрополя прийняли участь литовські фахівці. Тому що ми не дуже розуміємо, ми не знаємо цього матеріалу, ми не дуже його розуміємо. Тобто ми не дуже розуміємо взагалі розподіл археологічних артефактів по території сучасної Прибалтики і до яких саме племен слід віднести. Тобто, як вже казав, що це має бути такий великий спільний науковий проєкт, скажімо так. Коли будуть представники і археологи з території Литви, і наші фахівці, і ми можемо все це дослідити. Тобто цей проєкт має проходити там кілька етапів. Ми маємо провести археологічне дослідження, потім маємо провести дослідження всіх решток, які ми знайдемо, і антропологічні дослідження, і дослідження металографічне, тобто з якого металу це робилося, як це робилося, ці речі. Бажано зробити генетичні аналізи, тому що тоді ми зможемо дослідити, наскільки вони були близькими родичами, ті, хто поховані там, скільки було нових переселенців і взагалі. З ким вони пов'язані, з якою територією Литви більш пов'язана ці люди, які приїхали до Поросся. Тобто, але зараз, по-перше, ми все ж таки сподіваємося, що ми поїдемо до Литви і виступимо на конференції литовській, яка зараз там планується наприкінці листопада. Можливо, тоді вдасться долучити до реалізації цього проєкту когось представників литовської сторони, науковців саме. Крім того, проблема друга, що зараз ми проводимо, як я вже казав, копаємо цей некрополь. Тобто фактично зараз експедиція працює у Пороссі і постійно проводить розкопки. Але для того, щоб щось досліджувати, треба все це зберегти. Тобто, щоб коли ми наступного року приїхали навесні, все це не було вже перекопано і розорювано по новій. Тому що... А скажіть, в якому стані знаходиться знахідка, от коли ви її знайшли? Тобто, наскільки вона в хорошому чи поганому стані? Коли ми її знайшли, це було поле, на якому були закладені грабіжницькі шурфи, тобто вони викопували різні речі, виймали кістки, виймали речі, які там знаходилися з цими похованнями. Ми дослідили потім залишки того, що залишилося після грабіжників, там в деяких знайшли речі, в деяких взагалі нічого вже не було. І це таке велике, дуже велике поле, скажімо так. Добре, а тоді давайте зупинимось трошечки. Мені здається, це також глядачеві буде цікаво. Сам механізм
принципі, роботи над такою знахідкою? Тобто ви приїжджаєте туди, ви розумієте, що це дійсно історична пам'ятка і треба це дослідити. Потім експедицію маєш спонсорувати хтось, правильно? Тобто там люди не працюють просто так. Хто це все спонсує? Держава? Зараз чи люди за свій кошт, фактично. за свій Тому кошт? що у нас є велика експедиція, наша київська експедиція, тобто з дуже великим колективом, який дуже багато працює по Києву. І коли ми виїхали і знайшли все це, зрозуміли, що ми знайшли, після того було прийнято рішення щось зробити, тому що дійсно це треба було дуже терміново захищати, оскільки ось у нас проміжок часу пройшов тиждень, поки ми готували цю експедицію. Там нам треба було речі зібрати, там на конференціях люди були. І за цей тиждень, що пройшов між тим, що ми дослідили одне поховання, як виїхала експедиція, вже пограбували 4 поховання нових. Тобто фактично кожен день, якщо там не буде хтось постійно знаходитися, будуть грабувати. І тому там нам знайомі друзі допомогли з продуктами, хлопці, які працювали, клич кинули по різних областях, там приїхали до нас люди з Харкова, потім люди з Нежина приєднаються ще. Тобто, і фактично ми зараз працюємо в нашому власному, скажімо так, ентузіазмі, тому що ми всі добре розуміємо, що ці речі не можна втратити. Тобто це наша історія, яку потрібно дослідити, яку потрібно ввести в науковий обіг, потрібно, щоб люди знали про те, що таке було. І не можна допустити того, щоб тобто, принаймні мінімізувати процес грабіжництва там і максималізувати процес саме дослідницької роботи. Зрозуміло. Тобто працюєте за ідею на абсолютно добровільних засадах. Добре, але ж має бути, в принципі, ви як людина, яка цим займається, має ж бути якийсь ідеальний механізм і взагалі план, як це має працювати. Тобто в ідеалі як має бути? В ідеалі, як воно працює по всіх країнах світу, це виділення гранта і досліджень, саме на наукові дослідження. Тобто, крім того, якась охорона, тому що дійсно... Чи правильно я розумію? Тобто потрібен же спеціальне обладнання? Так, звичайно. Має бути і працівник, який цим займається, достатньо кваліфікований і досвідчений, правильно? Аби не пошкодити знахідку. Тобто питання фінансування досить таки важливе, правильно? Питання фінансування завжди в археології стоїть на першому місці. Тобто, дійсно, ми виїхали фактично за власний кошт, тому що розуміли, що це треба робити. Там друзі допомогли з продуктами, там лопати в нас були, ми їх привезли з собою. Але зрозуміло, що люди так довго працювати не будуть, тобто якийсь час пропрацюють, але потім продукти закінчаться. І взагалі люди чомусь люблять отримувати зарплату, скажімо так. І звичайно, що проблема фінансування дослідження вона завжди стоїть на першому місці. Археологія досить, в порівнянні з іншими науками, досить недорога наука. Нам не потрібні апарати, коштують багато мільйонів доларів, як фізикам. Але все ж таки вона, як і будь-яка наука, вона вимагає грошей на проведення досліджень. Тобто зараз в нашій країні, як починав з цього, що нема розуміння взагалі, що наука дає і для чого вона потрібна. Тобто нема розуміння, тобто мені неодноразово пропонували, наприклад, давайте ми вам дамо гроші, а ви всі знахідки нам віддасте. Тобто в такому сенсі розуміють навіщо, тому що ось ми платимо, а потім забираємо речі. Нема розуміння для того, що насправді речі мають лежати в музеї і в музеї загально відкритому, державному музеї, тому що ці речі – це надбання не лише окремої людини, це речі, це надбання держави насправді і всього народу. Тобто. А скільки взагалі, якщо говорити знову ж таки про ідеал, скільки би мало було бути виділено коштів, аби зробити все правильно саме з цим некрополем? Тут важко сказати, все залежить від того, яке завдання ставити. Тобто в цілому, насправді це з точки зору державницької, це невеликі гроші, насправді. Але це знов таки... а скільки? Яка приблизно орієнтовна сума? Тут можна рахувати, сісти і порахувати, звичайно. Але, скажімо так, це не мільйони гривень. Тобто це значно менше. Добре, яка подальша доля? От ви знайдете, розкопаєте і далі що? Куди це все буде перенесено? Де воно буде знаходитися? Речі ми відреставруємо і передамо в музей. Скоріше за все, це будуть фонди наукові інституту археології і археологічний музей, який знаходиться на Богдана Хмельницького. Кістки проведемо дослідження антропологічні, візьмемо зразки
для генетичного аналізу, щоб коли буде можливість зробити цей генетичний аналіз. І потім після того, скоріше за все, можливо, якось зв'яжемося з литовською стороною, щоб їх десь перезахоронити тут на якомусь кладовищі. Тому що, тобто, знов-таки, треба розуміти, що це, оскільки це не християни, то будуть питання захоронення саме на цвинтарі, скажімо так, десь в церкві, але на якомусь кладовищі десь виділити місце саме для поховання ось, скажімо так, балтських племен, які проживали в Україні. Мені здається, це можна і це було б потрібно робити. Тобто, власне, ви будете продовжувати так само власними силами цю справу закінчувати і не звертатиметеся до держави, можливо, по цей грант, можливо, по якусь допомогу, можливо, громадські організації, нічого такого не плануєте? Ми, звичайно, раді, там зараз у нас, я кажу, що є такі перемовини з фондом Корона князів Острозьких стосовно допомоги там і різних речей. Ми відкриті для будь-якої допомоги насправді. Тобто ми раді будь-якій допомозі. Але дієвих механізмів саме отримання, наприклад, грантів, як вони є в країнах Європи, в нашій країні поки що не існує. У нас не існує там нормального державного наукового фонду, який би міг надати кошти. Тобто зараз взагалі ці розкопки це такі рятувальні, дуже термінові, оскільки некрополь грабується. Там на наступний рік ми будемо сподіватися все ж таки можливо подати на якийсь спільний грант з литовською стороною, тому що в Євросоюзі є гранти, які можуть бути, за яких можна проводити дослідження, в тому числі і в Україні. І все останнє запитання. Скільки це ще займе дослідження? Скільки Багато. часу? Насправді, це справа не одного року і навіть, можливо, не 10 років. Тому що некрополь дуже великий, і крім некрополя треба досліджувати і городище, яке на протилежному березі розташоване. Зараз ми маємо лише запитання. Для того, щоб на ці запитання відповісти, треба проводити дослідження. Дослідження багаторічні. Дуже дякуємо, пане В'ячеславе. В'ячеслав Баранов розповів нам про таку унікальну знахідку українських істориків, військове поселення Балтів на території Білої церкви, правильно? Близько Білої церкви. Близько Білої церкви, так. Будемо сподіватися, що вам все вдасться. Ви закінчите дослідження, отримаєте грант. Я бажаю вам наснаги. Дуже дякуємо, що ви були в нас в ефірі. Дякую вам. І поговорили про цю тему. А я вимушена вже з вами попрощатися до завтра. Втім, інформаційний ефір нашого телеканалу продовжать новини вже за декілька хвилин. Зокрема, я нагадую, що щоранку, та й в принципі наші ефіри, вони присвячені виключно темі Криму, темі України, темі єдності нашої країни. Минда Крим, Крим тут. Залишайтеся з телеканалом АТР, не перемикайтесь.